Також 4 березня о 19:11 камери ситуаційного центру зафільмували дорожньо-транспортну пригоду на перетині вулиць Келицької та Шевченка. Водій велосипеда виїхав на перехрестя, не переконавшись в безпечності своїх дій, внаслідок чого відбулося зіткнення із автомобілем Audi. Керманич двоколісного від удару отримав тілесні ушкодження. Ця пригода трапилась на очах поліцейських, які оперативно викликали до місця ДТП карету швидкої медичної допомоги. Згодом стало відомо, що велосипедист від госпіталізації відмовився, а з водієм Audi вони порозумілися та вирішили усе за згодою обох сторін.